Марионетка – это кукла, которая управляется при помощи нитей и тростей. Вот у него так глазки тут. Это он удивляется. Вот. Вот. У него еще нету ушек пока что. Вот они в процессе. Саме в цій майстерні народжуються ляльки театру. Над створенням одного героя працює 5 людей – ілюстратор, механік та 3 бутафори. Ось цього ведмедя, розповідає майстриня Катерина Мельничук, робили 2 тижні. Невдовзі склад ляльок спектаклю «Пан Коцький» тут буде повним. Спочатку героя малюють, потім роблять форму голови. Її ліплять з пластиліну, а вже з неї виливають форму з гіпсу. Потім ця форма з гіпсу обклеюється пап'є-маше, декілька слоїв, приблизно 8-10. Поки форма голови майбутньої ляльки підсихає, з поролону формують її тіло та переходять до найважчої справи. Саме найважче – це механіка. У нас є наш механік, він робить всю роботу механічну. Ми бутафори робимо тільки саму ляльку. А голова потім склеюється з пап'є-маше, обтягується тканиною. Малюють очі, фарбують вуста, одягають, і ось вони вже в руках акторів. Кожна лялька – це якась частина мене. Тому, ну, ось один з них, одна з найулюбленіших, скажу так, одна з найулюбленіших – це поросяткочок з вистави «Поросяткочок». Ось, це такий хлопчик, який дуже веселий, дуже непосидючий, і він дуже довго провчає вовка. Не дивлячись на свято лялькарів, в театрі генеральні репетиції вистав з репертуару, зокрема спектаклю для дорослих «Ханума». Тетяна Задирака в ляльковому театрі 18 років. В спектаклі гратиме героїню на ім'я Кабато. Розповідає про схожість акторів з ляльковими героями вистав. Режисер, він дуже прискіпливо підбирав нас до ляльок і ляльок до нас, саме по характеру. Ну, він, мабуть, бачив. І наші характери саме тут більшості збігаються. Ви думаєте, я Ханума, а я Кабато. Я при Ханумі свинью подложу. Сколько раз она мне дорогу перебегала. То жениха говорит, то невесте на жениха наговорит. Ну ничего, теперь я над ней посмеюсь. Все скажут, ай да Кабато. Ляльок та декорації зберігають в спеціальних умовах. В репертуарі театру 30 вистав. В таких ангарах наших храняться декорації куколки к спектаклю. І в тканевих вот таких чехлах спеціальних часті декорації, в металічних куфрах храняться куколки. І, ну, от ви бачите, да, вот в спектаклі где-то около 10 може вот в такому ангарі знаходитися. Вся декорація к спектаклю, скамеечки, велосипеди з красної шапочки, ну, все, що ви бачите, це все декорації куколки вот в таких ангарах небольших ми хранимо. Цьогоріч Міжнародний день лялькаря, розповідає керівниця літературно-драматургічної частини Олена Антонова, відзначатимуть з херсонськими колегами. До нас завітають гості, колеги, лялькарі з Херсону. 23 та 24 березня на базі нашого театру гастролі Херсонського театру з виставою «Дюймовочка». І так разом з лялькарями з Херсону ми святкуємо День лялькаря і, звісно, разом з глядачами. А з нагоди 27 березня Міжнародного дня театру у нас будуть проходити вистави для дорослого глядача «Ханума», а для малят – міжнародна творча акція «Театри світу дітям». В рамках цієї акції до нас завітають лялькарі з Польщі та Молдови. Візьму двері на гачок-чок, і лише в віконці трошки чок, покажу свій п'яточечечок. Ой, харя! З днем лялькаря всіх! Катерина Валеєва, Юлія Кускова. Телевізійні новини Миколаївщини.